дорогі земляки та гості нашого краю, щиро вітаю вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим Роком. І потрібно визначати ці дати, але пам'ятати, якою ціною дається нам мир і спокій в Закарпатті. Пам'ятати про наших дівчат і хлопців, які воюють за те, щоб зберегти нам державу і відбивають щоденно атаки ворога. Дуже важливо сьогодні бути разом з Збройними силами. І я радий, що нам вдалося проголосувати спільно з депутатами за кошти для ЗСУ в кінці року. І це насправді найважливіше наше рішення, яке ми за цілий рік зробили. Ми всі зустрінемо Новий рік в теплих оселях, в кругу нашої родини, але маємо пам'ятати про те, що хтось його зустрічає в окопі, хтось його зустрічає в танку, хтось його зустрічає на полі бою. Пам'ятаємо про наших героїв і робимо все, щоб кожний день Нового року був кроком до перемоги. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам, тепла, здоров'я і Божої радості вам. Намагає благая літа.